Більше локацій та ще більше учасників. Цього року організатори міжнародного фестивалю інтеграції слова в сучасний арт-простір «Литаври» вирішили розширити свій проект. Таким чином, фестиваль буде проходити трохи раніше. Він стартує 17 вересня у Чернігові. Далі плануються такі локації – Ніжин, Корюківка, Куликівка, Варва та Сиднів. Чернігівщина – це край письменників, Лазар Баранович, який мав свою друкарню, де процвітали найкращі, скажімо, зразки літератури свого часу в Чернігові. І Ніжин – це колиска письменництва, і літературна студія, яка завжди там була, і починаючи з часів Гоголя. За словами організатора фестивалю Тетяни Винник, розширюється не лише географія фестивалю. До участі запросили багато нових письменників, зокрема закордонних. Загалом 60 відомих сучасних авторів. Зокрема, ми будемо цього року представляти такі екзотичні країни, як представників Індії, Персії, Сирії. Будуть традиційні болгари минулого року були, ведуться зараз перемовини з македонцями, зможуть, не зможуть. От, дуже багато цікавих людей. Тетяна каже, фестиваль – це ще й певна співпраця між регіонами, налагодження дружніх стосунків. Адже на фестивалі люди мають можливість познайомитись з письменниками та їх творчістю, а митці, у свою чергу, можуть знайти для себе колег по слову. Спілкування, воно корисне для всіх, і для еліти, тому що співпраця між регіонами, вона теж дуже важлива. І, на жаль, не завжди вдається сконтактувати цю співпрацю, тому що графік дуже складний, дуже насичений подіями, і ми викладалися не для того, щоб поспілкуватися, а викладалися саме для інших, тобто це були виступи в школах, в університетах, і дуже було мало спілкування між самими письменниками. Це, мабуть, такий мій внутрішній недолік, який я для себе визначила, що потрібно більше спілкуватися, тому що в спілкуванні народжуються якісь нові проекти. І дуже добре, коли люди гуртуються і роблять такі різні гарні проекти. Литаври – єдиний фестиваль у Чернігівській області, який ознайомлює громаду і молоді з творчістю сучасних українських та зарубіжних письменників. Захід вперше був проведений минулого року, після чого було видано альманах «Литаври» українською мовою від усіх учасників фестивалю, який буде передано до бібліотек Чернігова та Ніжина. Організатори запланували на другий фестиваль провести більше 80 зустрічей у школах-вишах, торік було 50. Після чого планується презентація українського слова та української книги в цілому за кордоном.